Ассаляму алейкум, харлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 40 минут в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Вы также можете присоединяться к нашему эфиру. Мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона +380 67 63 46 130. Звоните к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу atr.tv, это наш адрес. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем практически все наши программы в записи. Поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Таким образом вы поможете первому крымстарскому телеканалу АТР и станете частью большой крымстарской семьи АТР. Сегодня ваша поддержка и помощь помогает нам продолжать нашу работу на нашем информационном фронте. А вот буквально несколько минут назад прошла такая новость, которую я бы хотела с вами поделиться. Президент Украины Владимир Зеленский призвал жителей временно оккупированных территорий Донецкой и Луганской областей, а также Крыма противостоять оккупации. При этом глава государства убежден, что детям в школах необходимо рассказывать объективную информацию о происходящем. Цитирую. «Я всегда говорил, территории очень важны, но прежде всего люди. Сегодня людям там сложно устоять против информационных атак, сложной жизни устоять и остаться в душе и в сердце украинцам. Сложно, потому что люди должны выживать. Я понимаю, что надо кормить ребенка, и вот школа, на ней флаг ДНР. Ну а где работать тому же учителю? И вот учитель идет в эту школу, и ему нужно как-то разговаривать с детьми и как-то постараться донести до них объективную информацию. Вот это задача, вот это информационная победа. Это намного важнее любой пули». Конец цитаты. Также Владимир Зеленский заявил, что Российская Федерация, точнее он убежден в том, что Российская Федерация со своей стороны будет жалеть через принятые решения относительно оккупации. По его мнению, соответствующий поступок привел к ухудшению отношений между народами. Цитирую. «Простите меня за такие словосочетания, но российская история еще будет оплакивать свои же шаги и решения по Крыму. Почему я говорю сейчас Крым, а не Донбасс? У Донбасса не меньшая рана, даже больше, глубже, погибших гораздо больше, на много тысяч людей. А потому что Крым — это первая спичка, первый огонек, через который два народа реально, возможно, на поколение, на два так друг к другу относятся. Не хотят видеть, не хотят слышать». Конец цитаты. С нами сейчас по телефону на прямой связи Юсуф Куркчи, заступник міністра тимчасово окупованих територій 2016-2019 роках. Юсуф ага, ассаляму алейкум. Салям алейкум, но у меня очень такой фон шумный, я не знаю, вы слышите меня или нет? Я вас слышу прекрасно, а вы меня сейчас... Все нормально, спасибо. Добрый вечер. Да, добрый вечер. Юсуф ага, в последнее время с приближением саммита Крымской платформы мы слышим очень много новостей по Крыму, очень много новостей по Крымской платформе. Вот буквально несколько дней назад стало известно, что пока что 31 страна присоединится к инаугурационному саммиту. Вот на ваш взгляд, это хороший уровень, это хорошее представительство, это то, чего вы ожидали? Смотрите, это формат, который инициирован в этом году. И говорить о том, или оценивать, насколько он реализован до того, как он проведен, наверное, было бы неправильно, потому что открывать результатов работы этого форума по всей, скажем, декларации, сегодня слышал, что это будет 3 платформы, и результат каждой платформы надо будет уже оценивать после какой-то работы. Не надо забывать, что этот форум, он такой инаугурационный, который говорит о том, что будет просто этот формат презентован. И на этом формате будут созданы определенные площадки, которые будут работать в интересах Украины с целью приблизить деоккупацию Украины. А вот какие именно механизмы, на ваш взгляд, могут быть разработаны на саммите Крымской платформы, которые бы тем самым приблизили деоккупацию Крыма? Что это может быть? Если говорить о том, если исходить из того, что это международная платформа, международная площадка, то я бы ожидал бы того, чтобы
определенным образом были даны оценки тем существующим инструментам безопасности международным, которые существуют после Второй мировой войны, а именно тем инструментам безопасности, в основе которых стоит и устав ООН, и вся структура Организации Объединенных Наций, которая была и создана с той целью, чтобы предотвратить возможные конфликты человечества на этой планете, с целью предотвратить такое количество жертв. И в этот момент страны, учредители этой организации определенным образом думали о будущем. К сожалению, уже мы стали свидетелями того, что те инструменты недостаточно эффективны. И мне бы хотелось, чтобы результатом этой работы не обязательно сразу первого этого форума, то результатом этого работы должна быть дана оценка этим эффективности этих существующих инструментов, потому что не только Украина пострадала, скажем, не самой эффективной системы безопасности, но и Грузия, и Приднестровье. Я думаю, по миру найдутся еще несколько примеров, которые говорят о том, что эти инструменты, скажем, не то чтобы утратили свою актуальность, а то, что они утратили свою былую эффективность. И это в большую очередь связано с тем, что основным нарушителем этих всех договоренностей является одна из стран, член-участников Совета Безопасности Организации Объединенных Наций, которая имеет возможность блокировать любые решения, как и любая из этих членов Совета Безопасности. Поэтому этот нюанс, который определенным образом нарушает, скажем, такое вот равенство всех субъектов, участников этого международного инструмента, должны быть дана оценка этому всему. И опять предотвращение подобного и исправление тех ошибок, которые совершены. В Министерстве иностранных дел Украины заявляли о том, что по итогу инаугурационного саммита будет представлена Крымская декларация, и она открыта к подписанию тех стран, которые примут на саммите Крымской платформы. И не только. Принимаете ли вы участие какое-то в разработке этого документа? Есть ли у вас информация, что именно содержит этот документ? Ну, я не принимаю участие, потому что есть люди более опытные, более квалифицированные в этом плане. А то, что касается декларации, то я уверен, что не должна быть меньше по весу, чем все те документы, приняты Радой Европы, чем те резолюции, которые приняты Организацией Объединенных Наций. Это такого рода, знаете, подтверждение статуса и, возможно, закрепление определенных инструментов и дополнительных обязательств, которые, конечно, должны будут страны-участники развивать. Чоусагулнус Юсуфага возле Багланган зачен, что нашли время и подключились к нам в эфир. Юсуф Коркчи был с нами на прямой связи, заступник міністра тимчасово оккупованных территорий в 2016-2019 роках. Я бы хотела сообщить следующее. В пятницу, то есть завтра, начнется учредительный форум экспертной сети Крымской платформы. Форум откроет первый заместитель министра иностранных дел Украины имени Джепар. Сообщается на официальной странице Крымской платформы в социальных сетях. Указывается, что в форуме также примут участие представители посольств, национальные и международные эксперты. Давайте послушаем цитату. Місія експертної мережі пов'язана з місією Кримської платформи і покликана сприяти консолідації міжнародної підтримки звільнення Автономної Республіки Крим та міста Севастополь, Чорного і Азовського морів від російської окупації, подолання його негативних наслідків, розробляти і адвокатувати експертні напрацювання з відповідної тематики. С нами сейчас на прямой связи Петро Олещук, політолог, міжнародний доцент кафедру КНУ імені Тараса Шевченка. Пане Петро, вітаємо вас. Селям алейкум. Доброго дня. Доброго дня. Приближается уже инаугурационный саммит Крымской платформы. С каждым днем мы видим различные информационные сообщения относительно того, кто именно примет участие на саммите Крымской платформы, как много стран. Пока что известно, что 31 страна примет участие, отправит своих представителей. На ваш взгляд, это достойный уровень?
Ну, я думаю, для початку так. Тому що, в принципі, ініціатива нова і поки що вона перебуває у форматі становлення. Звичайно, що всі ми чекаємо якомога більш серйозного представництва. Звичайно, є своя специфіка у зв'язку з тим, що це літній період. Але, в принципі, є сподівання те, що старт буде непоганий, а далі вже від нас буде залежати, як ми це все наповнимо змістом. Угу. Вот относительно содержания крымской платформы. На сегодняшний день, вот уже 5 августа, есть ли у нас понимание, что именно будет включать в себя крымская платформа, насколько она будет эффективна в вопросе той цели, которую она для себя определила, а именно в вопросе деоккупации Крыма? Давайте поговорим о содержании. Ну так, знову ж таки, в принципі, дійсно, немає ніякого сенсу збирати будь-які платформи, якщо не стоїть безпосередня задача, пов'язана із деокупацією Криму, відновленням територіальної цілісності і суверенітету України. Але поки що, як я бачу, перше засідання, його головна пряма мета, не стратегічна, а от саме цього засідання – це повернення питання окупації Криму до світового політичного дискурсу. Актуалізація цього питання як важливого, а не такого, знаєте, яке згадується в числі інших питань, тому що, на жаль, тривалий час питання Криму згадувалося лише, знаєте, у переліку відповідних проблем і конфліктів, які на даний момент присутні у Європі. Нам треба нагадати світу про те, що проблема є, вона нікуди не дівається, вона не втрачає свою актуальність, вона не зменшується, навпаки, лише зростає з часом. І я думаю, що ми повинні про це нагадати, про ті соціальні наслідки, які мала окупація Криму, про екологічні наслідки, про економічні наслідки і про купу проблем, які в підсумку всі одержали в результаті даних протизаконних дій з боку Російської Федерації та її керівництва. Це те, що я бачу саме стосовно першого засідання Кримской платформы. Ну а что мы получим, вот продекларируем, окей, эти все проблемы, да, что мы получим по итогу, озабоченность, поддержку, а дальше? Дивіться, значить, дійсно це все виглядає таким чином, що навіщо нам потрібно це все, який у цьому сенс. Але якщо ми подивимося на реакцію Росії, вона, м'яко кажучи, не дружня. І вона, м'яко кажучи, така достатньо хвороблива, я би так сказав, по відношенню до Кримської платформи. Тобто вони так стараються постійно або якимось чином зменшити її значення, погрожують, до речі, учасникам потенційним Кримської платформи погіршенням відносин з Росією. Тобто для них це абсолютно серйозно. Я навіть можу пояснити, чому це для них серйозно. Так. Тому що ідеологія Росії, вона достатньо проста і, знаєте, от вона така, на перший погляд, не дуже ефективна, але, очевидно, вона розрахована на достатньо тривалу перспективу. Росіяни розуміють прекрасно, що в рамках якихось правових норм вони не доб'ються визнання анексії Криму, вони не доб'ються це в рамках якоїсь апеляції до світового співтовариства, і тим більше не доб'ються вони якихось домовленостей міжнародних, які би це все зафіксували. Очевидно, вони просто хочуть закріпити за собою Крим явочним порядком. Щоб усі, в принципі, знаєте, звикли вважати, Крим там, все одно там Росія сидить, вона нікуди не подінеться. Це логіка, яку, наприклад, вони, до речі, достатньо успішно використали в спростуванні Північного потоку. Ми пам'ятаємо цю позицію Сполучених Штатів. Що ж ми зробимо? Він вже практично добудований. Навіщо нам на 90% втручатися? І цю логіку вони використовують постійно. Явочним порядком фіксувати свої незаконні дії, і якщо їх не легалізувати, то бодай зменшувати рівень відповідної уваги до них. І тому росіянам дуже не подобається, коли Україна знову нагадує про питання Криму, про те, що Росія окупувала частину української території. Україна цього не визнає, визнавати не збирається. Україна не визнає цей стан справ як щось нормальне. І якщо ми справді нормально, серйозно проведемо цю платформу, то Росії за великим рахунком треба буде починати наново цю їхню гру.
про явочний порядок, про те, що треба визнавати відповідний стан справ, який є, треба миритися, перезавантажувати відносини, треба визнавати те, що реально існує і тому подібне. Треба вигадувати, знову ж таки, нову версію цієї риторики, запускати другу серію. Вони вигадають, вони запустять, ми не сумніваємося, а ми будемо повинні діяти далі, так, як, власне кажучи, ми і повинні в цій ситуації це робити. Тому навіть от реакція Росії, вона, як на мене, в цій ситуації є достатньо показовою. Но после инаугурационного саммита Крымской платформы, я так понимаю, что будут работать экспертные группы, а будет ли, на ваш взгляд, создана какая-то институциональная модель Крымской платформы? Как она может работать в дальнейшем? Ні, ну було б логічно, якби якась відповідна структура була створена, невелика, але принаймні хтось повинен готувати відповідні документи, узгоджувати це все. Тобто якась структура повинна бути. Як конкретно вона повинна функціонувати, я вам не скажу, я цього всього не розробляю. Можливо, при якійсь відповідній державній інституції, у нас є, наприклад, і відповідні структури державні, які займаються окупованими територіями, є РНБО, є інші відповідні структури, тобто, в принципі, тут варіанти можуть бути різні. Це на даному етапі, я думаю, не настільки важливо, тому що, в принципі, все одно все буде вирішуватися, ключові рішення розроблятися і ухвалюватися на рівні вищого політичного керівництва. Але справді якась структура постійно діюча повинна бути. Крымская декларация, говорят, в Министерстве иностранных дел Украины будет подписана по итогу инаугурационного саммита Крымской платформы. Вот, на ваш взгляд, что должно быть в этой декларации? Может ли Украина в этой декларации предложить некую дорожную карту по деоккупации Крыма? Или это будет такой рамочный документ с четкой артикуляцией проблем, связанных с Крымом, с призывом не признавать оккупацию и так далее? И вот как это, что это будет? Что может из себя представлять этот документ? Ну, сам формат декларації, він, в принципі, навряд чи передбачає наявність якоїсь дорожньої карти, ну і тим більше, що було б достатньо дивно, якби Україна опублікувала всі свої можливі заходи, наприклад, у напрямку деокупації півострову. Просто тому, що значна частина цих заходів публічними бути не може. З цілком зрозумілих причин. Ми будемо інформувати Росію, що ми в цій ситуації плануємо діяти. Я думаю, що, знову ж таки, в цій декларації будуть підтверджені всі ті факти, які нам відомі щодо окупації Криму і незаконності цих дій з боку Російської Федерації. Ну і я думаю, що так само там будуть включені, в тому числі, всі негативні моменти, які стосуються окупації. Найочевидніші проблеми – це, в першу чергу, проблеми з правами людини на території Криму, з усіма відповідними моментами і аспектами. Я думаю, що навряд чи ця декларація можлива, наприклад, без питання політичних в'язнів путінського режиму на території Криму. Питання пов'язані з економікою, з соціальними проблемами, зокрема соціальними проблемами з вимушених переселенців з території півострову. Проблеми, знову ж таки, економічного характеру, зокрема проблеми пов'язані із фактично піратським захопленням української власності на території півострову, як державної, так і такої, що належить громадянам України. Ну, зрештою, екологія, тобто фактично, знову ж таки, не можна в сучасному світі не згадувати, в тому числі екологічні проблеми, а вони від окупації півострова більш ніж очевидні. Я думаю, що це все обов'язково має бути згадано і має бути висунута спільна позиція з боку учасників Кримської платформи з цих питань. Пане Петро, давайте вместе еще обсудим визит президента Украины Владимира Зеленского. Известно, что министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба и глава офиса президента Андрей Ермак прибыли в Вашингтон для подготовки визита Владимира Зеленского в США 30 августа. Об этом Кулеба написал на своей странице в Facebook. Он рассказал, что во время визита запланированы встречи с советником президента США по нацбезопасности Джейкобом Салливаном, с которым они уже встретились, а также с госсекретарем США Энтони Блинкеном, сенаторами и американскими аналитиками. Давайте вместе послушаем цитату Дмитрия Кулебы и вернемся к нашей беседе.
У президентів є низка великих тем, але якими б вони не були, не буде жодних підвищених тонів або якогось шантажу. Буде розмова союзників, які спільно працюють над вирішенням складних проблем безпеки і процвітання України, Європи та євроатлантичного простору. Каковы ваши ожидания от визита президента Украины Зеленского в Вашингтон? Стоит ли нам же ждать каких-то прорывных решений, каких-то двухсторонних соглашений в вопросе нашей безопасности? Не только. Что это может быть? Знову ж таки, я тут нічого прогнозувати не візьмуся, але є підстави очікувати. Є підстави очікувати на підписання якихось документів, які, можливо, навіть будуть виходити за рамки того, що ми зараз можемо очікувати. Чому я вважаю, що є підстави думати саме таким чином? Так. Ні для кого не є секретом, як в Україні було сприйнято підписання спільного меморандуму стосовно Північного потоку між лідерами Німеччини та Сполучених Штатів. Але так само негативну реакцію це викликали в самих Сполучених Штатах. Якщо проаналізувати відповідний дискурс, який там сформувався, мало того, що республіканці всі обвинувачують президента Байдена в зраді національних інтересів і в поступках Росії, так значна частина демократів так само виступають проти цієї угоди, вважають її надзвичайно невигідною та шкідливою, в першу чергу, для самих Сполучених Штатів. В такій ситуації, знову ж таки, недаремно Сполучені Штати закликали Україну якось так не дуже опиратися цій угоді, але позиція України, вона залишається незмінною. І справді Україна продовжує вважати, що ця угода є надзвичайно шкідливою не лише для України, але й загалом для безпеки усієї Європи. В таких умовах я думаю, що президент Байден, його адміністрація зацікавлені в тому, щоб показати, що вони не проросійські, вони не йдуть на якісь поступки, навпаки, вони підтримують Україну. В якій формі вони це можуть робити, я не знаю. А вот что мы можем предложить в обмен Северному потоку-2? Что мы можем попросить в обмен Северному потоку-2? Что нам могут предложить Соединенные Штаты Америки в качестве компенсации? Знову ж таки, Україна, в принципі, протягом усього періоду будівництва цього самого Північного потоку наголошувала на тому, що ця проблема носить не лише економічний характер, хоча, звичайно, є серйозні економічні ризики, загрози для України, і не лише втрата грошей за транзит, але й питання забезпечення України газом. Тобто викликів економічних багато, але ще більше викликів безпекових. Тому що, знову ж таки, Росія цілком може піти на те, аби використати переспрямування відповідних газових потоків для того, аби таким чином розв'язати собі руки у випадку подальшої агресії проти України. Значить, Україна повинна сформулювати цю проблему і очікувати від Сполучених Штатів конкретних додаткових гарантій безпеки проти подальшої російської агресії і її розповзання. Да, так в этом-то и вопрос. В этом-то и вопрос. А что это могут быть за гарантии? К примеру, вот ряд аналитиков говорил о том, что Соединенные Штаты Америки могут дать нам статус основного союзника США вне НАТО. Насколько это реально? Насколько это серьезная, к примеру, гарантия, компенсация в обмен за Северный поток? Так, знову ж таки, я таким чином хочу сказати, що, звичайно, самі по собі обіцянки чергових санкцій подібною гарантією не є. Значить, ми повинні очікувати чогось додаткового. Очевидно, що назване вами рішення, документ, зокрема, визнання України в якості союзника Сполучених Штатів поза НАТО, це не може розглядатися як повна ідеальна компенсація, але все ж таки це достатньо серйозний крок, який, я думаю, в Україні, і не лише в Україні, можна було б сприймати як однозначне визнання за Україною відповідних перспектив. І загалом зрозуміло, що навіть подібне визнання – це вже певний безпековий механізм, тому що абсолютно очевидно, що Сполучені Штати не зможуть, задекларувавши Україну в якості союзника, спокійно спостерігати за тим, як, наприклад, Росія буде намагатися, наприклад, цього союзника підкорити. Тому це серйозно. Звичайно, що
ми повинні ставити питання про конкретику щодо євроатлантичної інтеграції. Це те, що від нас в першу чергу нам потрібно в першу чергу від Сполучених Штатів. Тобто ми повинні щонайменше поставити це питання. Звісно, я не тішу себе ілюзіями, що ми цю перспективу от буквально там цього місяця одержимо, але якоїсь так само конкретики щодо перспектив членства в НАТО ми повинні на це знову ж таки розраховувати. Ну і в якості союзника ми, я думаю, цілком можемо запропонувати Сполученим Штатам. І Сполучені Штати як союзники цілком можуть підтримати нашу пропозицію щодо розміщення на території України військових баз Сполучених Штатів. Я, знову ж таки, думаю, що на даному етапі ми не можемо говорити про це як про доконаний факт, але я думаю, що нам треба ставити це питання і спільно з адміністрацією Сполучених Штатів працювати в цьому напрямку. Як на мене, розміщення військових баз на території України Сполучених Штатів суттєво знижує перспективи широкомасштабного військового вторгнення на територію України з боку Росії. Отже, це певна безпекова гарантія. Эти аргументы достаточны для Соединенных Штатов Америки, потому что эти аргументы мы, в принципе, приводили, руководство Украины приводило на протяжении последних нескольких лет, но, к сожалению, это никак не повлияло на то соглашение, которое было заключено между Германией и США. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Але тут треба враховувати так само і певні внутрішньополітичні американські нюанси. Тобто, як я вже казав, угода сприймається між Німеччиною і Сполученими Штатами, сприймається вкрай негативно не лише в Україні. Фактично, американський істеблішмент каже цій угоді, ну не те щоб ні, але, м'яко кажучи, невдоволений. І це ставить, наприклад, під загрозу розколу саму Демократичну партію Сполучених Штатів напередодні чергових виборів. Це створює інші проблеми для адміністрації Байдена, який прийшов до влади, в тому числі декларуючи достатньо серйозний опір режиму сучасної Росії. В такій ситуації Байден так само зацікавлений показати, що він не здає Україну, що він не проросійський. І в цій ситуації для України і української дипломатії відкривається можливість. Це недоконаний факт. Це не означає, що ми там зможемо обов'язково це просунути, але це можливість. І як ми цю можливість використаємо, наскільки ми зможемо бути переконливими в цій ситуації, я не знаю. Але я знаю, що ця можливість є. І зараз, мабуть, в цій ситуації, яка саме зараз склалася, все те, що я сказав, виглядає дещо менш неймовірним, ніж, наприклад, ще там рік-півроку тому. Ну, давайте попробуем обсудить вопрос Северного потока-2 в контексте наших сил. Что мы можем сделать после 2024 года, когда заканчивается контракт между Украиной и Россией? Вот как нам дальше действовать? Что мы можем сделать со своим ГТС? Как мы можем его переориентировать, если газ, полностью транзит газа через нашу страну будет прекращен? Тут, знаєте, яка проблема? Проблема вона в тому, що росіяни, вони швидше за все не захочуть нам давати 4 роки, щоб ми добряче підготувалися, ну і розуміючи, в принципі, якусь чітку перспективу, так, якось до неї підготувалися. Знову ж таки, не треба бути великим аналітиком і політологом, аби передбачити, що у Росії, наприклад, можуть початися якісь проблеми із ГТС на кордоні з Україною. Якісь терористи можуть підривати газогони. Або просто, наприклад, Росія може сказати, що Україна краде європейський газ, і тому вони змушені переорієнтовувати газові потоки на північний напрямок. Це було б абсолютно в дусі такої, знаєте, дріб'язково-злодійкуватої натури російського режиму. Тому, знову ж таки, ми не повинні тішити себе ілюзіями, що в нас буде 4 роки. Їх у нас може не бути. Це факт. Значить, ті декларації, які на даний момент є, вони насправді нічого не гарантують і нічого в цій ситуації не забезпечують. Тому, швидше за все, насправді, найближчим часом будуть чекати певні кризи. Кризи, пов'язані з енергетикою, з відповідними енергетичними ресурсами, з газом і тому подібне.
На жаль, ми не зможемо швидко, знаєте, миттєво якимось чином це питання вирішити, цю проблему вирішити. Хоча певним позитивним моментом є те, що все ж таки Північний потік, так або інакше, хоча він і збудований, знову ж таки, саме в першу чергу за участі Німеччини і Росії, але Німеччина все одно залишається членом Європейського Союзу. А Європейський Союз за всіх своїх проблем все ж таки залишається правовим простором, який об'єднує у собі багато країн. І окрім України, Північний потік зачіпає інтереси багатьох інших східноєвропейських країн, в першу чергу Польщі. Польща достатньо серйозно налаштована опротестовувати. Якщо не добудову Північного потоку, а він швидше за все буде добудований, як його запуск в експлуатацію і багато інших нюансів. І все ж таки в Європейському Союзі залишаються правові механізми продовжувати цю боротьбу, хоча б не у питанні добудови, то в питанні експлуатації Північного потоку. І я думаю, що ця юридична боротьба, вона триватиме. Так само... смена власти в Германии, я имею в виду выборы уже в Бундестаг этой осенью и в дальнейшем выборы во Франции президента, они каким-то образом могут повлиять на все эти процессы? К примеру, могут ли повлиять со стороны Германии на Северный поток, а со стороны Франции и Германии на нормандский формат, Минские соглашения и так далее? Ні, звичайно, можуть. Інша річ, що, знову ж таки, навряд чи в випадку Мінського процесу якісь глобальні зміни зараз можливі. А стосовно Північного потоку, ми можемо лише припускати. Ми знаємо, наприклад, що деякі політичні сили Німеччини, які йдуть на вибори, вони достатньо серйозно опонують проєкту Північного потоку. Наприклад, зелені в першу чергу. При цьому зелені, як показують, знову ж таки, соціологічні опитування, мають певні шанси на цих виборах. Тобто, швидше за все буде в Німеччині якась нова політична конфігурація уряду. Ці нові політичні конфігурації, вони будуть змушені приходити до якихось нових консенсусів і компромісів. Як це все позначиться на проєкті Північного потоку, сказати зараз поки що важко. Але те, що боротьба триватиме, тому що, знову ж таки, це не лише якесь, знаєте, приватне питання України. Якби воно було лише приватним питанням України, мабуть, ми б нічого, в принципі, зробити не змогли, тому що це дуже від нас далеко. І ми маємо достатньо слабкий вплив на цей процес. Але це зачіпає прямо інтереси Східної Європи, вони цього терпіти не будуть. Я маю на увазі східноєвропейських членів Європейського Союзу. Це зачіпає інтереси значної частини американського істеблішменту, американських політиків, які так само цим дуже сильно невдоволені. І навіть в Німеччині і, скажімо так, в країні, яка виступає локомотивом даного проєкту, є достатньо серйозна і потужна опозиція цього проєкту. Якщо всі ці сили консолідуються, якщо відповідна конфігурація успішно складеться, то ситуація може, якщо не бути повністю, як то кажуть, переграна, то достатньо суттєво може змінитися. Дякую. Але поки що занадто багато невідомих. Якщо. Зрозуміло. Прогнозувати щось в таких умовах достатньо важко. Дякую вам дуже, пане Петро. Чохсагловна, что нашли время и подключились к нам в эфир. Петро Олещук был с нами на прямой связи, политолог, международный доцент КНУ імені Тараса Шевченка. Юрій Гримчак, заступник міністра тимчасово окупованих територій в 17-19 роках, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, вітаємо вас. Салям алейкум. Доброго дня. Пане Юрию, мы сейчас с паном Петро Олещуком обсуждали вопрос визита президента Украины Владимира Зеленского в Вашингтон. 30 августа должен он встретиться с президентом США Джозефом Байденом. Каковы ваши ожидания? Чего нам ждать? Ждать ли каких-то прорывных решений, на ваш взгляд? Найбільш проривним було б рішення це офіційно оформити статус України як стратегічного партнера Сполучених Штатів, як стратегічного союзника, можливо, як стратегічного союзника поза НАТО. Такий статус є, надає його президент, і тоді будь-який, умовно кажучи, напад на Україну офіційно оцінюється як напад на офіційного союзника Сполучених Штатів.
І це дає можливість Сполучених Штатів збільшити і фінансову допомогу на оборону, і військову допомогу, маючи на увазі обладнанням і всім іншим. Тобто це був би найбільший прорив, який можна було би очікувати. Але мені здається, що ми все ж таки підемо менш значимими кроками. Скоріше за все, поговоримо про президенти, поговорять про Північний поток, про боротьбу з корупцією, можливо, про екологію, можливо, підведуть якісь підсумки Кримської платформи. На більше навряд чи можна розраховувати. А почему? Это от кого зависит? От желания Соединенных Штатов Америки, от подготовки домашнего задания Украины, или же есть какие-то другие аспекты? Починаючи з того, що такі масштабні договори, вони готуються не протягом місяця-двох-трьох. Це достатньо серйозна робота фахівців, робота посольства України в Сполучених Штатів, а ми на сьогоднішній день все ще не маємо затвердженого посла в Сполучених Штатах. В принципі, так само, як і в НАТО. Да? І, можливо, ще й тому, що останні вчинки влади України нинішньої, вони показують про необов'язковість і некомпетентність. І, можливо, що це в тому числі буде підставою не приймати таких стратегічних рішень. Хоча ще півроку тому про це розмови йшли. Еще один вопрос, на ваш взгляд, будет ли затрагиваться это вопрос создания некого другого формата по урегулированию ситуации на востоке Украины? Как вы думаете, могут ли Соединенные Штаты Америки присоединиться к такому формату? Ну или хотя бы может ли быть восстановлен формат Волкер-Сурков? С другими участниками, понятно. Наскільки я розумію, попередньо Сполучені Штати були готові увійти в формат нормандської четвірки, ставши п'ятірки, можливо, навіть залучити Великобританію і навіть Польщу. Такі розмови теж йшли. І це теж можливий варіант, але всьому іншому не речі. Тобто я не бачу якихось проривних і змін. Чому? Тому що від нас в даному випадку залежить набагато менше, якщо взагалі залежить, тому що ми країна, яка обороняється. Ми не можемо зупинити війну, ми її можемо тільки перемогти. І хоча це повинно бути нашим стратегічною вічною метою – перемога, але треба реально дивитися на власні сили і можливості. Зрозуміло, дуже дякую вам, пане Юрію. Спасибо большое, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Юрій Гримчак був з нами на прямому зв'язку, заступник міністра тимчасово окупованих територій у 2017-2019 роках. А я с вами, к сожалению, вынуждена попрощаться, но вы оставайтесь первым крымстарским телеканалом АТР. Буквально через несколько минут эфир продолжает информационная программа «Заман» на крымско-татарском языке. Наши корреспонденты расскажут о последних новостях, а далее в этой студии программа «Прайм». Не пропустите. Яран Аллах Сметете Корушкенч.